результаты. Ждем это, очень все ждем, и нам это нужно, и нашей стране это нужно. Так, вот мы видим сейчас. Ну, давайте представим всех участников третьего півфіналу. Отже, перша вода – Стефан Кірай, Німеччина, 27 років. П'ятнадцятим він був на останньому чемпіонаті світу, а ось у 2014 році був п'ятим. Заза Надірадзе, Грузія. Дуже сильний спортсмен, дуже. І він різкий, грузин. Вперше я бачу, щоб грузини так були представлены. Раньше я видел когда-то был такой Каха Ламишвили, который сейчас возглавляет сборную команду Грузии. Ну, канаист Заза Надірадзе, серьезный спортсмен. Надірадзе був 9-м на останньому чемпіонаті Європи і 19-м на чемпіонаті світу. Далі португалець в нас був. Вот, обратите внимание на представителя Азербайджана Валентина Демьяненко. Город Хайду по четвертій воді і п'ятий Валентин Дем'яненко. Поруч з ним Юрій Чебан. Юра очень выглядит подсушенным, крепким, сильным. Мы надеемся, что Юра, ну, он умеет собираться. Посмотрите на лодку, как она разрисована. Там казак с булавой, там ну, прям ракета. Надеемся, что эта лодка довезет его как надо. Ну и нарешті канадець Марк Олдершоу. Ну, принципиальный, между прочим, старт будет сейчас, 200 метров. Демьяненко в своей истории был, если я не ошибаюсь, пятикратным чемпионом мира на этой дистанции. Юра Чебан однажды был чемпионом мира. Ну, если я, конечно, ну, не, но Юра олимпийский чемпион действующий. Ну, ось якщо точніше, чотириразовим був чемпіоном світу Дем'яненко і одного разу був срібним призером. Я ошибся, ну, мог я ошибитися. Так, розпочали. Юра. Просто вода. Зараз дуже важко так зрозуміти, хто все дивив попереду. Нам показує. Ще не видно, хто попереду. Дем'яненко, Чебан. Надірадзе. Юра, добавь, пожалуйста. Юра, фініш надо йти. Юра, ти можеш. Юра, давай, ще є можливість. Юра, давай, останні грибки, давай, молодчинка. Молодець. Я знаю. Я уверен, що все в порядку буде. Дем'яненко Надірадзе перший. Так. Надірадзе переміг. Даже ведь Надірадзе виграв цей заїзд. Здається, на останній рибок був не досить там. Ні, все-таки Чебан. Все буде в порядку. 4590. Ну, зараз давайте дочекаємось, чи точно це. На 0,2 випередив Чебан угорця Хайду, він тут третій, і він випереджає, не дарма, я казав, запам'ятаємо, 47 у Тарновського. І Чебан його, мені здається, випереджає із другим часом, з третіх місць, останнім, можливо, таким варіантом виходить до фіналу. Ну, давайте все-таки дочекаємось остаточної інформації і подивимось оцей фініш. Я держу кулаки до сих пор. Ні в чому не уверений, но вірю душою і тілом, що все-таки Юра в останній момент впригнув на цю підножку паровоза, уходячого вперед, називаючимося фінал Олімпійських ігор. Ось боротьбу з угорцем відчайдушно він бив за третю позицію і дуже хочеться побачити останні метри. Як він все-таки випередив угорця. Так, ось, оце я і хотів подивитись.
Так, ну молодець, штовхнув човен. Ну... Отставания вы видите какие? 20 сантиметров, 15 сантиметров. Это очень мизерно. В этой, на этой дистанции это даже очень много. Цена этого отставания очень большая. 40-590. Пока показывает, что он не попал в финал. Но там по системе отбора будем надеяться, что это лучшее время из трех полуфиналов.